Привіт, друзі! Ви на каналі Манотаманія і хочу сказати вам, як зробити на банкнотах України. Ось така банкнота була виставлена на інтернет аукціоні Віоліті. І ви скажете, ну, звичайно, банкноти 50 гривень, нічого такого, але це не та банкнота, яка у всіх в кишені. Ця банкнота відрізняється тим, що водяний знак повернутий в інший бік. Взагалі, ось так виглядає справжня банкнота без браку, а це з браком. І хочу сказати, що бували випадки, коли ось ви бачите, що. Повністю перевернутий. Тоді вона продалась за 5 тисяч гривень, я розказував це на своєму каналі. Там дуже цікава історія, що я не хотіли брати і сказав, що це підробка, бо не сподобався. А тут, бачите, знайшли, що він повернутий в іншу сторону, виставили на Віоліті. Посилання буде в описі на, на, на цього відео на розділ з цими банкнотами або на цю банкноту я залишу, якщо цікаво вам подивитися більш детальніше. Тобто, ось так просто подивившись. На вашу банкноту, порівняти її з іншими банкнотами і знайти якесь, чим воно відрізняється, і ви заробляєте 5 тисяч гривень. 5500 гривень вона була продана, це просто неймовірно. Так що передивіться, які банкноти у вас може, там же у нас не тільки одна банкнота на Аркушіде, а більше. І підписуйтесь на канал Монетаманія, залишайтесь з нами, буду показувати вам цінні банкноти, монети, на чому можна заробити. Все, бувайте, друзі!